Водопостачання у Смілі на Черкащині частково поновили. 70-тисячне місто жило без води майже дві доби. Через мільйонні борги обленерго знеструмило місцевий водоканал. А більше розкажуть наші кореспонденти. У Смілянській міській лікарні справжній аврал. Відділення поспішають запастися, бодай, технічною водою. Медзаклад відімкнули від водопостачання. Ну, багато. Ніхто ж не рахує, скільки води розходиться. Ну, це, слава Богу, що дякуючи нашому керівництву, що хоч убезпечили нас водою. Бо без води ж ніяк же не можна. Головний лікар у розпачі. Технічною водою неможливо здійснити навіть елементарну стерилізацію. Тому всі планові операції медики скасували. Ми ще працюємо, завтра ми здамося. Тому що навіть працюючи руками брудними і заносячи інфекцію, я не думаю, що це для породілля, чи для травмованого пацієнта, чи для хірургічного пацієнта це буде добре. Ми змушені будемо закритися. І така ситуація по всій Смілі. Через понад 5-мільйонний борг за спожиту електроенергію обленерго відключило місцевий водоканал від струму. Комунальники хоч і попереджали про таку можливість, запаси питної та технічної води катастрофічно зменшуються. Ну, це ж даємо, щоб воно тут хватить і руки помити, і напитися. Достаємо воду, якщо треба, то покупаємо воду. Зараз комунальники і міська влада намагаються домовитися із енергетиками про відновлення живлення. Та погасити свій борг водоканал одразу не зможе. До цього часу підприємство ніяк не може отримати різницю в тарифах, що на 1.01.16 року складає 6 мільйонів 300. При отриманні даних коштів обов'язково буде погашена заборгованість за спожиту електроенергію. А от у обленерго запевняють, шалені борги з'явилися за останній рік. Мовляв, весь цей час попереджали про відключення і таки змушені були вимкнути рубильник. Ми розуміємо, що це водоканал, що це діти, що це лікарні. Але на нашому підприємстві, на жаль, на сьогодні така ситуація виникла, що ми не маємо змоги кредитувати. Водоканал та енергетики таки домовилися про реструктуризацію боргу і про підключення підприємства до енергопостачання. Вода у кранах мешканців Сміли має з'явитися, та от чи надовго. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.